Привіт, друзі! Зізнання в коханні – це завжди хвилююча мить. Он якраз хвилювалася одна дівчинка. З діточками весь час трапляються якісь пригоди, бо вони дуже схильні до різних вигадок. От вам ще приклад. You okay? Eliana. Добре, що дівчинки не засмучуються від таких маленьких невдач. А зараз ви побачите дуже сміливого малюка. Wow. Is that funny? You like skeletons? Oh, cool. Wow. Мене б такі сусіди налякали. Далі про те, що може трапитися, коли ти не дуже уважно слідкуєш за своєю тарілкою. Хвостати не впустив можливості поласувати. І чого на нього сердитися, він теж любить млинці. Ще про наших чотирилапих друзів ви побачите в наступній рубриці «Чотири лапи». На все добре! Привіт, друзі! Тваринний світ дуже різноманітний і є такі чудові тварини. Ви тільки подивіться на це диво природи. Головне, що вони себе на дивані почувають дуже приємно. А ще деякі тваринки, небайдужі до комп'ютерів. Комп'ютерні ігри для собак? Я здивована. А ви, наступний наш герой, сам собі ігри вигадує. Айзек. Непогано заховався, молодець, я б тебе не знайшла. А зараз ви побачите, як до іграшок відноситься один папуг. Здається, йому не дуже сподобалось схожі на нього іграшки. Невже вирішив, що у нього їжу відберуть? На цьому в мене все. Далі рубрика «Фізкульт-привіт». Па-па! Всім привіт! Іноді спортивні розваги можуть закінчитися не дуже весело. Свідками таких розваг ви зараз станете. Непогане сальто, тільки краще б хлопчина знайшов більш підходяще місце для його демонстрації. Ще одна така ж розумниця. Вже не зрозуміло, що такі розваги вдома тільки до таких наслідків приводять. А зараз один герой покаже суперстрибок у воду. Часто, коли на камери хочеться похизуватися, трапляються різні несподіванки. Та наостанок ми вам покажемо тих, хто щось вже вміє. Ну що,
повеселили вас трохи наші герої. Далі вас будуть розважати любителі інших розваг. Зустрічайте рубрику «Родинні веселощі». Бувайте! Вітаю всіх, хто зараз з нами. Люди вигадують собі такі несподівані розваги, навіть там, де начебто треба займатися серйозними справами. Непогано виходить. Цікаво, ще з чого така радість? Вчитель не прийшов, уроку не буде. Ще про любителів потанцювати. Чудово виходить, а впав тому, що явно хтось позаздрив його здібностям. Далі про силу мистецтва. Хто б міг подумати, що музика може так сильно вплинути на простір? Наостанок про одного юного художника. Сейчас придет мама сына, что мы будем делать? Нам бежать-то некуда, сынок. Реакція у татка неоднозначна. Начебто радіє, та видно хвилюється, що матусі колір не дуже сподобається. Бажаю всім гарного настрою, незважаючи ні на що. Хай всім щастить!